На околицях Житомирщини люди живуть наче на пороховій діжці, але із села не тікають. Хоч їх з Білорусію розділяє лише ліс. У ньому люди шукали прихисток на початку повномасштабного вторгнення, а тепер це надійна лінія оборони. Її бачила Сніжана Сидорук. Від цього села до кордону з Білорусією лише кілька сотень метрів. На початку повномасштабного вторгнення над цим населеним пунктом пролітали ракети. Та місцеві жителі звідси не виїжджали. Від Білорусі село відділяє лише ліс. Він і лінія оборони, і укриття. У ліс тікали. У лісі ночували по два дня. Пані Галина згадує, як на початку Великої війни вона з односельцями ховалася у хащах. Тут люди ще пам'ятають, як у роки Другої світової фашисти випалили їхні домівки. Всі майже 85%, можна сказати, поїхали в ліси. Мабуть, на генному рівні те, що ми пережили в 43-му році, коли спалили повністю село Копіще, було загинуло 2887 чоловік. Той, хто залишився в лісі, то той вижив. Чоловік Галини воює на Донеччині. Виїжджати з села, каже жінка, і не думала. 53 роки йому, а пішов. Нікуди не ховався. Я господарство держу, корова, свині у мене, все. Трудно без мужа. А що робити? Сижу. А я жду, що поки він вернеться. Да все, господарство, куди я кину? Не збирається виїжджати і пані Тетяна, у жінки четверо дітей. Ні, щечком сидимо. В школу ходять дітки. І вчаться двоє у мене, а двоє ходять в школу. Хай діти з нами сидять. Не хочемо їх нікуди. От себе. Що буде, то буде. Із села виїхали лише кілька сімей, розповідає староста. Решта з перших днів Великої війни готувалися до зустрічі ворога. Понад два десятки місцевих чоловіків нині воюють. Коли почалося там 4 години, 7 годин ми вже були в військкоматі, наприклад. І цей порив таких людей зразу хлинули, там все захищати це. Ну, бачите, прорахувалися вони думали, що ми будемо їх зустрічати. Від хати пані Варвари до кордону лише 1,5 кілометра. Живуть великою родиною – чоловік, донька та онуки. Вже зібрали врожай, каже, цьогоріч вродило на славу. І гарбузов багато, і всього, і моркві, і всього, моя дитятка, всього, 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 всього. І ще й зерна посіяли, хто знає, що буде. Раніше у село часто приїжджали білоруси, згадує пані Варвара. Та нині з родичами з того боку усі зв'язки обірвали. Неправильно роблять дітя. Було так добренько. І я того Лукашенка, а то сюди їздили білоруси, то я з ними сварилася за його, що він ці такі він гроші давав, пенсії давав, де все. Аж воно ніки зробив сапогами. Хіба ж так роблять? За що ж народу бівець? Під посиленою охороною прикордонників людям у селі спокійніше. Кажуть, ті на варті цілодобово. Ситуація спокійно контрольована. Ворог розуміє, що тут його нічого доброго не чекає. Він бачить, що ми підготовлені, ми їх чекаємо, тому що це наша земля, наша територія. А ще в селі діє місцева служба безпеки. Якщо чужинець сюди потикається, селяни одразу сповіщають військових. Таким чином прикордонники тут затримали 82-річного мешканця Житомира, який шпигував для ворога. Ще в часи СССР чоловік був керівником 8-ї танкової армії. Дана особа при собі мала певну суму коштів, записник та планшет, на якому знаходились дані щодо розміщення військових об'єктів, постів і керівників певних структурних підрозділів. Під виглядом старої немічної людини, тобто він цю інформацію здобув і хотів передати через Білорусь, зайти в Білорусь і передати на Вагнер. Тож військові і місцеві пильності не втрачають. Життя тут, на межі, кажуть селяни, для них змінилося назавжди. Колись були сябрами, тепер стали ворогами. Прикордоння є прикордоння, як кажуть, на пороховій бочці, не дай Бог, щось там почнеться. Та якби важко і страшно не було, переконують селяни, вони вірять в Україну, прикордонників і ЗСУ. Дуже важко, хоч дуже скоріше кончилось все, да поприходили наші хлопці, да було все мирно і хорошо. З-під білоруського кордону з вірою в перемогу та ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.